Господньому небі запала ще одна зоря, сповіщаючи про народження нового Божого творіння. І почули лунати стрічку сил, ми землю не бачили і досі силою і красою. «Чому ти так сильно світиш?» – запитували її інші зорі. «Адже ти ще зовсім мала, життя не знаєш. Куди мнешся понад усіх? Швидко згориш, і так ніхто про тебе і не знатиме». Та зірка не зважала на пусті подачки подруг. Вона знала, що Господь призначив їй особливу місію. І не здалася, не зневірилася і не зікліла. І прийняв її Бог у своїй долоні. І прибилося крізь пальці 8 променів Божої любові. А той перший промінь торкнувся щирого серця. Христос народився, і серце тихо відповіло: «Славімо Його!». А той другий промінь осяяв українську родину: «Христос народився!». І задзвеніло радісне: «Славімо Його!». А той третій промінь сяйвом розділявся над землею українською: «Христос народився!». І відлунням понеслося стоголосе: «Славімо Його!». І вирвалися на світ із рук Божих інші промені, а в них і мудрість, і надія, і добро, і пам'ять. І злилися вони воєдино, і наповнили силою той останній промінчик, що мав розбудити з міцного сну приспану душу України пісню. І стрепенулася вона, мов птах, і розправила зранені крила, і полетіла понад містами і селами, понад горами і долами, понад лісами і водами полинув її голос у світ широкий. То мелодійний і ніжний, то нестримний і могутній. І немає тій пісні ні кінця, ні краю, бо ожила, відродилася, наповнилася вона від благодатного сяйва вертепівської зорі. Холодний асфальт у Києві, де голодували студенти, ні комуністичний прапор, политий кров'ю, не змогли зламати українця. 1989 рік. До людей вийшла молодь в народних строях з піснею. У Тернополі це було товариство вертеп. Саме вертепівці першими заспівали: «Ой, улиця червона калина, ще не вмерла Україна». Це вони першими взяли жовто-сині знамена і вийшли на вулиці міста. Як вони.
Вони мали велику смілість. Вони писали серед Симов і Хуртелич, серед ним і Хуртелич. Ти ж образ лютого. Вони його зламали. Вони утвердилися. Це те, що був в березні, весняним паростками, взявши на долоні свій портрет Шевченка, прийти і заявити про себе світу. Заявити про себе тим налякам, які стояли. Поруч, які дивилися, які невпевнено шугали в бік. Господи, що з нами буде? Які думали про те, що створюють, які бачили про те, народжують, пробуджують. Вертеп – це віха, велика віха очищення і весняного збрунькування. Спокон віку було Слово, а Слово Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було спокон віку, усе через Нього повстало. І ніщо, що повстало, не постало без Нього. А той перший промінь, що постукав у саме серце, сповістив йому радісну новину – Христос народився. І серце прийняло його і прославило. І те слово, що зійшло із небес на землю, навіки поселилося у серці людини, щоб через нього вона змогла виявити свою любов, свій талант, свою сутність. Я родом з вертепу. Вертеп – це, перш за все, різдвяна тематика. А Різдво дарує нам
вогнем надії. Бо коли ще зима, але вже сонце посилює своє світло, і Господь Бог посилає свого Сина у цей світ, щоб ним світ спасти. У різдвяних богослуженнях ми молимося: Христос, що у вертепі народився у Вифлеємі юдейськім і в яслах возліг спасення нашого ради. Христос, Бог, Творець. Він прийшов у цей світ, став людиною в усьому подібною до нас, щоб нас, людей, розбитих гріхом, зцілити, спасти і привести до обіцяного Царства Небесного. Саме у вертепі зродилося і формувалося моє покликання. Саме у вертепі Господь Бог також посіяв іскорку в моєму серці і згодом з часом, за Божою ласкою, я став священником. Господь дарує людині свій дар, щоб через неї промовляти до інших. Слава Ісусу Христу! Молитва, як сонце сяє у небі, будить землю, зігріває душу і наповнює її сяйвом віри. Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні вас вітати. Дякую вам. Не беруся говорити про значення вертепу. Це в дійсності були такі сотні слова сказані, ви дуже гідно, достойно війшли в історію. Ви були перші. Ви випереджували час. Випереджували якісь настрої суспільства. Ви були тими, з якими йшли інші. Були взірцем, були світлом, правдивими промінчиками. Дуже гарно сказав Олег Герман, де всі налякані, розгублені, не знали, що і як робити. Я не беруся про це судити, давати оцінки. Я думаю, що серед вас є історики, вони це зроблять краще за мене. Я хочу сказати вам, що ви є дуже щасливі люди. І кожна людина є покликана до щастя. Ми є сотворені для того, щоб бути щасливими. Але не завжди люди можуть знайти це щастя. Вони десь блукають в якихось ілюзіях, обманені іншими людьми, обманені своїми захопленнями, своїми почуттями, емоціями. І дуже важко знайти те, що є близьке, те, що є важливим, найважливішим в нашому житті. Ви є щасливі, бо ви знайшли перше. І з Богом ви йшли і перемагали. Ви наповнилися любов'ю. Тою любов'ю Божою. Любов'ю до своєї землі. Традицій, звичаїв. Ви були перші, які виходили до шлюбу в вишніх строях. Я пригадую, не знаю, чи це була якась річниця, збиралися, і ви приходили вже ті, які приймали шлюб, приходили в цих вишиванках, в цих строях весільних. Це було дуже зворушливо. Сьогодні чуть не всі це роблять. Показуються в Фейсбуці, одне перед одним хизуються. Не знаю, наскільки це є щиро сьогодні. Наскільки це є правдиво. Обирають вишиванки для того, щоб творити собі політику, кар'єру, майбутнє. А ви будували нашу державу. Ви ж те достойні гідні люди, справжні патріоти, священники. Але ще раз повторюсь, найважливіше.
що ви збудували щастя. Ви зуміли збудувати дуже гарні родини і сім'ї. У вас надзвичайно гарні діти. І я сьогодні хочу просто перебувати з вами, перебувати в цьому щасті і радості. Я дякую вам. Дякую всім. І дякую Богу за вас. Дякую Богу, що я мав можливість разом з вами служити, молитись, подорожувати. І не соромлюся, так як і Олег Герман сказати, і багато в чому вас наслідувати. Нехай Господня ласка, благодать буде завжди з вами, щоб ви лише тільки росли, збільшилися це товариство. Нехай ваші дітки піднімають цю мудрість і силу. Любов до Бога, любов до землі, любов до наших традицій, до нашої культури, любов одне до одного, до рідного міста, любов до життя, правдива любов, яка є просвідчена Божим світлом, отими промінчиками вертепу. Дякую вам, слава Ісусу Христу! Україна – це тесна духовність, яку проходить сьогодні на лише українці. Разом із нами його проходить Європа і весь світ. Чого варта наша цивілізація, якщо вона не здатна захистити землю, яка подарувала людству ідею безсмертя душі і ідею спасительства? Аллилуйя, Діво.
чистая, так вдячне покрушая. Родину благословенним Христос родився, засяяв радісним відлунням дитячих голосочків дзвіночків «Славіте!». І оселилося те слово між мамою і татом та їх діточками-зернятками. Бо добре їм тут стало, затишно, любо, мило. Тут його і зінням пахучим замаїли, і у вишиваночку прибрали, і піснею продавлюю зігріли. Миколаю, Бонзі, стой!
16-літньою дівчинкою. Що це? Моє юнацьке щире серце сприймало все найкраще, що було у вертепі і що вплеталося у вертепі. І вже пізніше я зрозуміла, що Господь подарував мені велику благодать. Моє серце було захоронене від зла. І саме через вертеп, через пісню, яка відновлювалася, плекалася у товаристві, Господь вклав у моє серце велику любов. Любов до Бога, любов до України. І саме у вертепі я зрозуміла велику цінність родини, родинної любові. Вертеп спочатку поповнювався родинами, які складалися з братів і сестер. Згодом, як зазвичай буває серед молоді, молодь закохувалася і одружувалася. І тоді подружні пари поповнювалися дітьми. І ці перші діти, які ми називаємо їх вертепівськими дітками, ці перші діти, вертеп'ятка, вже в 2013 році брали участь у Революції Гідності. Так, як колись їхні батьки у далекому 90-му відстоювали свою незалежність, виборювали незалежність України у революції на граніті. А дехто з них навіть пішов захищати Україну, взявши у руки зброю. І сьогодні ми щиро вдячні Богові за те, що є у нас такі родини, які виховали таких дітей. І ми низько кланяємося тим батькам за те, що благословили своїх дітей на таку святу справу. Бо вони мали з кого брати приклад. Вони брали приклад зі своїх батьків, які теж благословляли їх у ці 90-ті роки на добру святу справу. І теж батьки боялися, переживали. І я пригадую, хоча я не була учасником тих перших подій, але я знаю, бо це передавалося з уст в уста, що перший вертеп виходив з хати політв'язнів пана Ігора Олещука і пані Надії. І саме пані Надія благословляла свого сина Романа і його друзів на цю добру справу. І теж переживали і боялися за них. Я пригадую світлої пам'яті вже батьків Василя Ковота, пані Дарію і пана Богдана. Від них ми переймали, ми були частими гостями в їхньому домі, вони дуже гостинно приймали всіх вертепівців. І від них ми переймали любов до України. Вони ділилися з нами своєю мудрістю, своїм життєвим досвідом. Тож сьогодні я кланяюся своїм батькам, і від імені всіх вертепівців кланяюся всім вертепівським батькам за їхню жертву, за їхню жертовну любов. Але сьогодні радісне свято. І ще я хочу подякувати тим батькам, вже молодшому поколінню вертепівців, які сьогодні гуртуються, єднаються, своїми дітьми приходять, плекають пісню, плекають любов до України і до Бога в своїх родинах. І я дякую Богові, бо я знаю, що саме через Його благодать вертеп зберігся цією родинною любов'ю і дожив до нинішнього дня. Тож сьогодні я запрошую тих маленьких великодніх зерняток, які є вертеп'ятками, але називаються гурт такий, дитячі великодні зернятка, який складається з вертепівських дітей вертепівських родин.
ще одним своїм юнацьким спогадом. Колись у вертепі ми дуже любили співати колискову з репертуару гурту «Рутенія». «Спи, маленький козачок». І остання строфа цієї пісні звучить так. «Спи, козаче, бій ще рано, ще малі твої гетьмани, та як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше». Але мені завжди хотілося поміняти ці слова, що нас багато, а вас ще більше. І я сподіваюся, що наші діти вже будуть співати саме так. Бог і Україна, гасло наших днів. Церква і родина, клич наших батьків. Де б ти не вродився, що б ти не створив? Майна, доробився, титул заслужив. Знай, Україна, твоя мати, і за неї працювати, тебе Бог створив. Той третій промінь сяйвом розлявся над землею українською. Христос народився. І народжене слово осяяло усіх любов'ю, великою, як сонце, святою, як небо, рідною, як земля. І засвітилася аж під зорями соборна душа України.
бо прийняла у своє лоно слово вічне, слово Тараса. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає і Бога. Тільки я. Таку цей німець узлувати і більш нічого. Добре, брате, ну що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів, великих правників поганів. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претес. І всі мови слав'янського люду всі знаєте. А своєї? Дасть Біг, колись буде і по-своєму, а Олать, як німець, нам розкаже, та й до того історію нашу нам покаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому приказу, та й заговорили. Так що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народу. Що ті римляни убої, чорт знав, що не брути. У нас брути і коклеси слав, не забудь. У нас воля виростала, Дніпро умивалась, у голови гори стала степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких, вольних трупах, окрадених трупах. Отак і ви прочитаєте. Та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. От тоді побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що добре ходити в ярмі, ще лучше їх батьки ходили, не чваньтесь. З вас беруть ремінь, а з їх, бувало, літо пили. А може чваните, що братство віру заступило? Що синовим трапезондом галушки варило правда? Правда, наїдались, а там тепер мудрий німець на січі картопель посадить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картоплю родить вам, байдуже, аби добра була для городу, а чванитись, що ви Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала і вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, то вам синам передали свої кайдани, свою славу. Я родом з Вертепу. Це товариство стало моєю родиною, моєю долею, моїм стилем життя і моїм життєвим вибором. Слідом за мною в товариство прибігла моя сестра, яка побачила, що добре це є товариство.
Наші покійні батьки були щасливі, тому що наше життя робило їхнє життя більш змістовним, наші поїздки, в які потрібно було готуватися, робили їхнє життя більш цікавим. У вертепі виростали наші діти. У вертепі я вперше почула визначення нації як єдності і мертвих, і живих, і ненароджених земляків моїх і в Україні, і не в Україні. І це визначення я почула від вертепівця Івана, який став моїм чоловіком, і від якого я почула колись фразу, яку зрештою реалізовує кожен, хто у вертепі залишився. Я перестану себе поважати, якщо я не вчиню так, як підказує мені моє сумління. Тому не всі вертепівці сьогодні змогли приїхати на річницю, поза як вони тримають небо там, де це зараз необхідно. Марія Подибайло, наша тернополянка, пластунка, яка очолила центр волонтерських організацій міста Маріуполя, який ми передавали медикаменти, коли було дуже загострення на сході, який ми передавали перші сушені борщі. Я в інтернеті прочитала, що є таке диво. Можна сушити овочі в сушарках, складати їх в пакетики, потім закидати ті овочі в 10 літрів киплячої води. І перші ці наші сушені борщі, одну сушарку я купила, другу Наталя пройдала, тому що в її піаністці не можна було ранити руки. І ми вертепівці це сушили, передавали з Маріуполя починаючи, і в інші гарячі точки. І хлопці казали, що це була фантастична страва, стратегічна зброя українців, стратегічна зброя товариства вертеп. Зараз Марія Чашка також на сході, вона не змогла приїхати, тому що там вона зараз потрібніша. Наші хлопці, отець Петро Бурак, Юрій Заблоцький, тримали небо в пісках. Бачила Юрія сьогодні, сподіваюся, що і отця Петра побачимо ще. Іншою стратегічною зброєю українців стали вареники, родина Семенців, Галясів, Бункер. Вертепівці долучалися. Я остерігаю зараз не згадати когось поіменно, але ці слова стосуються кожного, хто вертепівцем назвався, хто вибрав цей стиль життя для себе. Відчуття того, що я маю бути там, керувало нашим вертепівцем Іваном Яснієм, коли він їхав в Донецький аеропорт, коли знімав фільм «Добровольці Божої чути», коли знімав фільм про Василя Сліпака «Міф». Ці фільми зараз бачать в усьому світі. Ці фільми показують велич українців, показують їхню силу, глибину їхнього духу і показують, як вони можуть мобілізовуватися і творити єдність, коли це потрібно. Як вони можуть не спати, чатувати і прокинутись, і пробудити брата. Українською державу, або загинеш, спомнивши на
здобудеш українською державу, або загинеш, сповнивши ще наказ. За смерть героїв, за голод море і за батуре крути та базар. Стяг боротьби засяє у горові дола, пізнає рідну нею Янича. Стяг боротьби засяє у горові дола, пізнає рідну нею Янича. Над нами Трису до Пантери з нами, завідом для нас дорога вказ. Здобудеш українською державу, або загинеш, сповнивши наказ. Здобудеш українською державу, або загинеш, сповнивши наказ. Спитає всі, хто зрадив Україну, хто з нації червону крівцю пив. Повернем честь і славу для народу, щоб ти щасливо в рідній хаті жив. Повернем честь і славу для народу, щоб він щасливо в рідній хаті жив. Над нами Трису до Пантери з нами, завітом для нас дорога вказ. Здобудеш українською державу, або загинеш, сповнивши наказ. Здобудеш українською державу, або загинеш, сповнивши наказ. Україна – це чудесна мудрість. Любити значить віддавати, ділитися, дарувати. Лише вільні від страху люди здатні проявляти самовідданість. Даруючи іншим тепло своїх сердець і не чекаючи за це винагороди.
зробився з долонь Божих четвертий промінь любові. І сіє зерна мудрості зупаднів водич уми, щоби зростали ті зерна й колосилися на користь народу українського, на славу Богу Спасителю. Завжди є і будемо на цій нашій рідній землі.